Отак. Тут кинули отлів от дома. Отак. І ось отак. Клімованих топора. Так. Вона каже, покажи людям смалець, покажи людям тушонку, покажи сало щаснику. Технологія така, що можна їздити буде фурами. І смотреться підшивка біленька, просто бомба, як буде уголок. Дивиться ось, що я брав внутрішній угол і наружний, бачите? От, виходить, маячки, вон, натягнуті, і по маякам робимо чернову розсипку. Перед самою підготовкою утрамбували сам ґрунт, потім простелили агроткань, і на агроткань насипають оцев, і оцев потім трамбовкою укатувати. Трамбовка ось тут стоїть. Це ми хочемо просто показати саму технологію, як ми стелимо агроткань, що кажуть, буде трава. Трава не буде знизу, хіба що в самому шву. А цього хлопця знаєте? Саймонсе. Вернувся я, блядь. Він давно вже тут, просто этот не показував. І Колька, оце Колька. Колька і Санька допомагають Рустаму розвозити гранатців. Кажуть, поможемо, дома скучно сидіти, хочемо допомогти, прийшли допомагати. Молодці, хлопці. Молодці, так. Да. Так, коротше, не спіша, а так. Це ми просто перед тим, як засипати, хочемо показати вам, як воно усе робиться. Саймонсе, все, погнали. От, виходить, маячки, вон, натягнуті, і по маякам робимо чернову розсипку гранатцєва. Потім трамбуємо все. Ну, зараз все побачите. Ну, і потім виходить, що перед самою трамбовкою гранатцєва, гранатцєв проливають водою. І рівномірно, примірно так розтягують під саму трамбовку. Коротше, така технологія. Технологія така, що можна їздити буде фурами. Нікуди не просяде, не сяде, не де нічого. Все прокатано дуже дебело. Ну і там, де він не хватає кусочок, хлопці вже довозять. Вже і гранатцев закінчився, так, Коль? Так, да, закончився. Зараз ще вигрібом на 3 тачки, ще на 3, може вийти. Вже і гранатцєв закінчився. Гранатцєва у нас було 25 тонн. Самого гранатцєва привозили ровно 25 тонн, його вже нема. Зараз покажу, куди він пішов. Бачите, як вони кладуть? Вони навіть між собою не балакають, щоб не перепутати, куди який квадратик. Вечором починають балакати, як плітку заканчують, тоді тільки. Отак розкладують. Чорні, сірі, білі. Ну тут, коротше, кожного цвіта по три вида. По три ростам. Да. Да. Маленька, середня, здорова, так? Да? Угу. Відрі, так. Да.
Ну ось, маленький розмір, середній і он здоровий. Я вам привезу, куди мені вам взяти? Та поки постав в тачки. Білочка. Тільки біло. Хай буде, бачиш, у нас є. Давай сірого закінчиться, сірого. Зараз ближе к нам перестав. Коля везе. Бери чорного сюди, мені оттуда, чуть-чуть. Розбав сюди, поняв? З усіх видав сюди. Ну так, да, допустимо білий, потім сірий привези, Саймон, і не будеш путатися. Так, Коля, сірий везе. Так, показуємо, що зробили хлопці і як роблять. Ось так. Тут, а дивіться як. Тут, а дивіться як. Тую обійшли от таким методом. Квадратиком, як клумбочка, щоб удобно було поливати. Так само ж там тую обійшли бордюром. Буде потім клумбочка, агроткань застелимо, білу щебенку, буде красиво. Ну і тут аж теж бордюр. Це покуда буде йти плітка, а потім погоним туди далі. Це Колька. Движемося, всі їбашим на права рота. Та не ругайся ти. Та я не ругаюсь. У нас робота не йде, не матюкайся. Я не матюкаю. Колька як матюкається, прекращає йти робота. На те ж він і Микола. На те ж він і Микола. Так, йдемо далі, показую все поетапно. Що ти здає робота? Тут зробили отак. Тут, а далі, ось отак. Ось так усе. Помните, скільки мені писало, де отмостки, роби отмостку, заливай з бетона. Об'ясняв людям, ну все одно пишуть. Ну тепер, я думаю, не будуть казати, що отмостки треба заливати. Ось так. Зараз зайдемо до Віки, подивимося, що там у Віки. Коротше, йдемо в м'ясний павільйон, я його так називаю. Ось ми зайшли до Віки. Що в Віки? Вона каже, покажи людям смалець, покажи людям тушонку, покажи сало з часником. Показую. Ось смалець. Оце банки із смальцем. Це тушонка, сьогодні вона готувала тушонку. Оце сало з часником, бо видно, бачите, зелень. Сало з часником, одна банка, літрове відро, 200 гривень. Тушонка, літрове відро, 200 гривень. Смалець поки літо, Віка каже, хто бере 5 банок, по 50 гривень. 095-89-210-38 Віка. Дзвоніть, заказуйте. Також всі є ножі. Ну це не всі, це вона теж положила, щоб я вам показав. Є кухня, м'ясо, є мусати, є жовтою ручкою спрашували, теж вже є. Є для обвалки. Ну то есть все є. Кухня, шатковка і ще кучу-кучу всяких. Є навіть китайські, отакі китайські є, і отакі китайські є, по 200 гривень. Якщо цей оригінал бразильський 770, то Китай отакий точно 200. Так само і такі, ну тільки ручки, цвіт різний. Заказуємо, дзвоним Віки і не боїмося. Пішли далі, буду показувати плітку. Самої плітки по подонам ми вважаємо, то ще половину не положили. Я вже не пам'ятаю скільки, ну то хай ми вечором посчитаємо. Ну ще коротше поддонів, навірно, половина поддонів є. Десь, навірно, бо вчора було більше половини поддонів, сьогодні вже, навірно, половина поддонів. Тобто плітки ще багато. Хто переживав за Саймона, все з ним нормально, він давно. Скільки ти вже, Сань, тут? Та давненько, так? Да? Давненько, навіть не вважаю. Просто не було моменту, щоб показувати. Він допомагає
Рустаму допомагає, приходить мені. Ну, то есть, як свободна людина каже, що я буду сидіти вдома, то щось прийду, поможу, поучусь. І учиться лежить плітку. Тут а, у нас, ось откуда ми, я показував бордюри в прошлом відео. Лежали бордюри, починав Рустам викладати самі бордюри. Тут я вирішила почати іменно із угла сарая. Угол сарая, я так, тут я поки підсипим, щоб не було ями, чи забетоніруємо, щось таке, бо тут ще поки неізвісно, що тут по хоздвору. А так теж убрали, демонтували отмостку отут. Я хотів її оставити, що в прошлом году заливали. Рустам каже, не треба, давай її убирати, бо буде, що попало. І, коротше, ми її убрали. І вирішили, спочатку в нас був, у нас же багато осталось беушної плітки. 40 на 40, товщина п'ятерка. І багато, я зараз покажу, де ми її зложили. Ми хотіли спочатку тут просто підійти, отак, типу, як до дверей. І отак, от і все. А тут беушкою заложити, щоб більше хватило туди, на той двір старого города. Ну, коротше, прикинули, буде, що попало, і зробили вже тут старий город. А стару плітку я вам покажу. З самого початку почали плітку ложити не отсюди, а от туалет, душ. Оттуда. З того краю. Почали, і виходить так, вони пішли понад хатою, і туди, потім оцей хвост, і зараз оце ж роблять, де кузня, до кузні. Кузню вирішили не робити, як ми хотіли, навіс, і типу з профлі, щось таке. Коротше, вирішили із єврозабора зробити. Бо там все одно кузня, то закалка, то те, то все, щоб нічого не загорілось, і з бетона буде саме проще. Також ми поставили вже, приїжджала бригада, поставила єврозабор з тої сторони і зробила кузню. Також єврозабор ми вже поставили з цієї сторони. Тільки вона ліцом туди він, а внутрянкою сюди. Де я беру єврозабори, де я брав, ось рядом, он, бачите, криша торчить. А там Серега заливає, ну, лє єврозабори, стовби, займається монтажом. Я ще потім за нього розкажу, покажу, може і до нього поїдемо теж, покажу. Також тут поставили теж забор. Ось тут. І ось отут. Показую, як це виглядає понарушки. Отак. Отак. І ось отак. Стовби треба пообрізати, бо ми опускали пліти на 20 см. Коротше, по нашій ошибці. Ну, обріжемо. Тут почали викапувати теж для плітки, для бордюрів перед гаражом. Бачите, граноцєва вже немає. 25 тонн. Вон той єврозабор. Забор будемо красити теж. Будемо дзвонити Артему, де брали краску на хату. Будемо брати краску на забор. Ну, ще його доробимо до кінця. Я хочу попідливати, там бордюри знутрі поставити, потім вже там попідливати. Тоді вже будемо займатися цим покраскою. Також я залив, купив два стовба металічних 100 на 100, тройка товщина. Як ставили хлопці єврозабор, зразу забетонірували два стовба. Також зробили закладушку під откатні ворота. Я на закладушку два швеллера десятку зварив кучу і вийшов в ширина двадцятка. Все зробили, викопали яму і забетонірували на откатні ворота. Тут теж будемо щось робити.
І тут теж. Щось будемо робити. Можу сказати, скільки по тих подбанях. Скільки? 11 штук. А повних? Повних ще 9. Ще 9, так? Да? А, ну і ще з-під бордюрів один поддон. Ну. А, ну рівно половина. А, ну так, да, половина. Да, 50% плітки пішло. Саня вже посчитав. Бачите, все по ниточкам, все по уровням. Тут не скільки плітку важить, скільки підготовка і трамбовка. Дуже багато підготовки, щоб ніде нічого не сіло, не просіло. От те, що мені недоступно, те подавати. Ну так. Кузню рішили так, потім її накриємо. Баню теж почали вже накривати. І спробували підшити часть, як буде смотреться підшивка біленька, просто бомба, як буде уголок. Дивіться, ось, що я брав внутрішній угол і наружний, бачите, два угла. І від стінки, і там. І торцова. Ще немає капельника. Ну це ми що, Рустам поспішив накрити, бо дощі передавали і швидко накрили, щоб в баню вода не натекла. А так тут ще не закінчено. Коньків нема, торцевих нема і вже обійшли димоход. А так все буде. Кузня вийшла, як я й хотів, 4 на 4. Отака. Тут я зараз теж займаюся потрошку, хоча б криші нема. Будемо її заливати, робити кришу і мені для моїх робіт чорнових буде те, що треба. Ось так, як все покраситься, буде, я думаю, буде непогано. Єврозабор – це по всім почотам саме-саме дешевше, що є. І з профліста забор дороже. Тому єврозабор, і ще я такий дизайн вибрав, прикольний, покраситься буде отлично. Красить будемо примерно під базу, як ми наносили базовий цвіт на хату, то такий буде і єврозабор внутрі, снаружи. Коротше, отак воно все потихеньку робиться. Тут вирішили так обійти, бо тут буде, судя по всьому, на наступний год. Я зроблю отак по бордюру, ось як іде бордюр, отак і сюди. Буде штакетник метровий, металічний євроштакетник. І також штакетник буде, а там, де тує, теж метровий євроштакетник. Євроштакетник буду заказувати у Діми, де беру профліс. Він мені скинув, що в нього теж є євроштакетник. Коротше, отак. По старій плітці зараз вам показую, скільки старої плітки у нас. Старої плітки оказалось дуже багато. Я її хотів спочатку сюди. Ну, типу, як сюди під цей сарай. Думаю, ну, свині, що мені там управляються, тачки. Тоді прикинув, що буде дуже страшне. Ось скільки ми наоткладували плітки старі. Бачите, скільки їй гори лежать. І я її хочу. Оцю всю плітку ми вже час її почистили. Оцю часть, там, по-моєму, дві пачки тільки не почищених, а так все перечищене. Ця йде, виходить, 40 на 40 і 4 чи 5 товщина. І є 30 на 30. Тройка. Ну, взагалі, її багатенько. Я її думаю, не буду нічого видумувати. Весь шифер зложили сюди, в пачки. Він нам пригодиться, продавати не будемо. Будемо перекривати, ой, робити забор через дорогу. А стару, думаю, отут положу. Ряда 2-3 вдоль цього сарая. Думаю, так десь примінимо тут. Біля, ну, в цьому, коротше, дворі стару. А так, Боря сидить тут, тому що Аську закрили у кормоцеху. Аська боліє, їй не можна, коротше. Гулять, вагінатися, шататися, і вона закрита, там віддихає, а Боря тут, біля неї. Аська боліє у нас. Коротше, отак. Профліст у нас на мастерську, на стіни. Ну, це я вже показував. Все ще лежить. Ну, коротше, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять поддонів, грубо говоря.
половина плітки ще є. Нам хватить ще на багатеньку. Ну, я буду так показувати, як, що хлопці роблять. Тут будемо підливати акуратно, ровненько бетоном. І тут, мабуть, так само. А взагалі виходить ось отак. Уже ноги привикли по такому ходити по рівному. І ми ж тут зробили так, щоб якщо зворот, допустим, я машиною заїхав зворот у ворота і під'їхав до кузні, там загрузився чи вигрузився і поїхав. Ось так. Тут кинули отлів от дома. Слів просто шикарний. Воду з відер наливав, а там в кінці на плітку. Просто вода тече. Отлично. Ну і сама плітка не в отлів вода, а от отліва теж сюди йде. І в отлів, що попадає, уходить чітко. Ну ми, щоб від хати відвести воду максимально. Також тут пробували. Тут уклон весь іде сюди на отлів. І теж пробували лить воду, шурує, як нема туди. Коротше, отак. Тут уже ми грязь не носимо в кухню. Піска нема, бо цей пісок. А взагалі ось отак усе. Підшивка ще буде, буде отлично. Бачите, потихеньку, потихеньку, нічого нема, нереально. Було б тільки желання. І все воно робиться. Плітку ми купили ще, я не пам'ятаю, місяця 4 назад. Чи 5, ну давно вже. Ось так. Також, друзяки, хочу вам показати, які, і також подивиться Олег Літвін. Він мені давав на ремонт свою сокиру, я її зробив, зараз покажу. І покажу, він заказав сокиру для м'яса. І вийшла у мене нова серія сокира Колун 2024. Давайте так, з самого початку. Ось він мені прислав ось отакий, таку голову топора, м'ясну, ну така м'ясна, прислав поставити ручку і наточити. Я йому наточив і поставив йому ось таку ручку. Як знайшов, опять же проблема, тут дуже товсте і трошки кривеньке, ну воно щось в усіх так кованих сокирах так виходить, не знаю чого. І зробив йому, буде завтра йти утром на відправку. Олег тою цю зробив. І я переточив. Та твоя заточка була негожа, воно було, виходить, перепалено. Я заново сточив і заново все наточив, тому що спалена кромка була. Також заказав мене м'ясник мій. М'ясник у мене йде. Клеймо Стас. Водолага 2023. Ну і з двох сторон герби зроблено в Україні. М'ясник. Ручка максимально нагнута, 25 сантиметрів. Ось так. Туш-туш. М'ясничок. І нова серія сокира Колун. Рубать дрова. Ось отака. Довго робили над проєктом. Зробили проєкт, все зробили і вже все, як бачите, сокира у мене. Тут а що йде? Клеймо на обухи, на проушені. Стас водолага 2024 тут уже, тому що це його 24-й. І йде герб. Зроблено в Україні. Проєктувалось для рубання дров. Тобто пеньки щовкать як сімечки. Тут вона теж не все так просто, все воно, понятно, красиво збоку, все воно, понятно, хорошо.
Проушину я впроєктував така, щоб була глибока і максимально здорова. Зробив таку ж саму, як і в м'яснику, але навіть трошки більше. Тут взагалі виходить квадрат, чуть-чуть угли заокруглені. Це раз. Посадка проушини глибока і упор, коли витягують, теж ж упор чобіточок такий. Так же саме головне. Коли рубаєш дрова, щоб не застрявало, або як застряне, легко витягувалось, зробили тут капелькою. Тобто, бачите, отут йде на утончення, а тут на увеличення. Тобто, тут товще, ніж ось отут. Тобто, отакий каскад раз, і каскад два, і заокруглюється. Получається впадина, опять щоки, і опять впадина йде. Отак. Вага. Самої голови 2 кілограми, ну, кіло 900, треба зважити, скільки общий. Ось така максимальна ручка, рубати ним, це просто одне задоволення. І клеймо. Клеймо там було втоплене на м'яснику, тут, а вже бачите, наружнє. Все із металу, літьо. Отак. Оце два моїх клеймованих топора. Отак. Ну, тепер дивимося, як хлопці викладають плітку. Квадрат чорний. Квадрат чорний, ось, смотри. Поближе ставте, поближе. Все ж рядом, все ж недалеко. Так, з темпа, щоб ми вийшли. Білий. Сірий. Сірий, який? Білий квадрат. Сашки, видно, где там чепуха серого нормального. Я сейчас проведу. Квадрат може дати чорний. Узкий сам. Да, узкий. Так, мені зараз сірий нема, вже на вас. Короче, Валя, подавай. Ага. Хлопці, тільки без мата, будь ласка.